Знову усіх вітаю, брати і сестри. Знову ви на моїм каналі. А я знову знаходжуся на одним з своїх самих найулюбленіших озерів. На озері Завелі. Оно ж так само озеро зване у Полоцком районі. Сьогодні у нас доволі таки туманистий день. Это наш снежинский такий зимовий туман. Раніцею він такий був доволі моцний, такий густий, а тепер він почав так потиху розсеиваться. И аж увеличиваючи той факт, что тут озеро такое вузенькое, и оно вытянуто с полночи на полдень, то можно уже не здивляться, чому праз такий моцний туман все ж таки виднеется супрослеглый берег. Ось такая картина туманом. Есть картина аллеем, а гэта картина туманом. Глядите.